наша сьогоднішня зустріч пов'язана з тим, що Кабінету міністрів України скоро рік, 11 числа була затверджена програма діяльності уряду України, і тому уряд повинен бути відповідальний перед народом України, і це дає можливість мені відповісти на всі ваші запитання, і перед українським парламентом. І 11 числа уряд України буде звітувати у стінах Верховної Ради України про те, що було зроблено, що було досягнено, що вдалося, що не вдалося, і що треба зробити на майбутнє. До речі, на наступному тижні всі члени Кабінету міністрів України протягом тижня будуть окремо звітувати, і я запрошую ваших журналістів, ваші канали, для того, щоб така сама дискусія була з усіма членами нашого одного великого коаліційного уряду, тому що члени уряду представлені сьогодні чотирма різними політичними партіями, які сформували коаліцію, і вони дадуть можливість вам задати будь-які запитання і відповісти на них. Якщо ви дозволите, то... Щоб у нас це не перетворилося на монолог прем'єр-міністра, а виключно на діалог, то я буду дуже коротко в вступному слові, а далі ми підемо до дискусії. Що нам вдалося за останні 12 місяців? Перше. Ми профінансували повністю українську армію, яку фактично створили з нуля. Друге. Ми не затримали жодної копійки заробітної платні чи пенсії для українських громадян. Третє. Ми списали багатомільярдні борги, які не ми робили, але нам треба було прийняти відповідальне рішення про списання і реструктуризацію цих боргів. Четверте. Ми практично відмовились від газової залежності від Російської Федерації. П'яте. Ми готові пройти зиму. Шосте. Ми підготували всі реформи на 2016 рік. Сьоме. Не дивлячись на ті складності, які у нас є в парламентській коаліції. Це природньо. Тому що політика – це не як на рівній ниві. Кожна політична сила має ті чи інші свої політичні пріоритети, бачення, а тим більше перед місцевими виборами ідей було взагалі дуже багато для того, щоб отримати більшу електоральну підтримку на місцевих виборах. Але нам вдалося утримати коаліцію. І не дивлячись на всю складність тих законів, які треба було приймати, в тому числі, до речі, по боротьбі з корупцією і по безвізовому режиму, ми зустрічались, інколи в дуже напруженій обстановці, але на табло було 226. В поточному році ми підвищили соціальні стандарти на 13 і на 19% відповідно. Під підвищення заробітних плат і пенсій попало 12,5 мільйонів українських громадян. Хоча на початку року я завжди був відвертий, спілкуючись з українськими громадянами, я сказав, що зараз ситуація вкрай складна. І ми не можемо пообіцяти підвищення соціальних стандартів. Якщо заробимо, от все, що зароблене, все поділимо і роздамо. Заробили. І саме тому в вересні місяці поточного року ми підвищили ці соціальні стандарти. На наступний рік уряд пропонує підвищити соціальні стандарти на 12%. Друге. По національній безпеці і обороні. В поточному році ми виділили 90 мільярдів гривень. Це безпрецедентна сума. На наступний рік ми пропонуємо додати ще 10 мільярдів гривень. Ми не зменшили, підкреслюю, не зменшили, не дивлячись на те, що нам треба проводити податкову реформу, на якій я окремо зупинюсь. Витрати на освіту, витрати на медицину і в зведеному бюджеті ці витрати залишаються на належному рівні. Але справа не тільки у витратах. Справа, в першу чергу, в тому, як використовуються ці гроші. От я приведу приклад. Якщо в нас є окремі школи в країні, де вартість навчання одного учня складає 75 тисяч гривень на рік, в класі троє дітей, і один вчитель викладає зразу 10 дисциплін, то чи є це ефективне використання коштів? І справа навіть не в грошах. Як ми даємо майбутнє цій дитині? Куди ця дитина вступить? Такої школи, де немає фахівців, немає вчителя, немає нормальних класів, але при цьому найвища вартість навчання такого учня. Така дитина не має майбутнього. Тому політика в кожній галузі повинна полягати в наступній площині. Ми забезпечуємо фінансування, а кожен профільний міністр забезпечує політику. Політику на якісну медицину, політику на якісну освіту і політику на сильні збройні сили України, які повністю відповідають стандартам НАТО, в тому числі і в частині використання і логістики цих коштів.
Щодо загальної концепції, то, звичайно, що бюджет повинен відповідати нашій програмі співробітництва з Міжнародним валютним фондом. Під цією програмою стоїть підпис президента України, прем'єр-міністра України, міністра фінансів і голови Національного банку. І програма не просто ж заради програми. Програма – це і є план реформ. І саме під план реформ нам уже видали два транша Міжнародного валютного фонду.